наш новий, ну, назвати його ювілейним, називати чи називати, бо 25 років, ну, який нібито з однієї сторони ювілей, з іншої сторони 25 – це дуже солідно для нашого колективу. В цьому новому сезоні концертному, ну, по-перше, це буде сьогоднішній концерт з солістами Київської оперети, з якими з двома співпрацювали раніше. З Володимиром ми сьогодні вперше співпрацюємо, але надіємося, що співпраця буде і надалі. В цьому сезоні найперше таке, що хотілося б згадати, це виїзд. Плануємо у Чернігів на фестиваль 26-27 жовтня цього року. Для нас це теж важливо, тому що в період війни виїхати взагалі десь з фестивалем – це, ну, не досить просто. Робимо все для цього. Потрібно обов'язково, щоб колектив виїздив, показував себе, навчався в інших. Тільки в цій співпраці досягаються якісь певні успіхи і крокуємо на щабель вище. Також не забуваємо і підтримуємо наших військових. Робимо такі концерти малими формами, де ми приходимо просто серед палати, серед коридорів і не оголошуючи, де ми знаходимося, просто робимо ту справу, підтримуючи дух наших військових. Також ми вже робили і продовжуємо робити концерти для тих людей, які першим приїздять на виклик. Це наші лікарі і для Міністерства надзвичайних ситуацій МНС. Так, для наших рятівників, які от першими на виклики приїздять. Це наш обов'язок, це те, до чого ми прагнемо допомагати цій категорії. Звичайно, що на наші концерти ми запрошуємо певні категорії внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, учасників УБД, учасників бойових дій, військовослужбовців. Десь для них їздимо, не оголошуючи, де саме, знову ж таки працюємо. Тобто таким напрямок у нас доволі широкий спектр співпраці. І в планах, звичайно, що є такі моменти, на які ми, як знаєте, там корпоративні такі етичні там таємниці, де ми готуємо якісь сюрпризи, знаємо про них і плануємо, але поки що не скажемо, щоб не перебити, так сказати, наших колег, щоб вони не використали ці можливості. От, але планів чимало. Найближчий цей місяць у нас фактично завжди десь місяць-два розписаних точно по датах, а також на півроку вже в нас є бачення того, що ми з ким працюватимемо, з ким співпрацюватимемо.